Доброго часу доби, і сьогодні ми будемо говорити про гостру та хронічний гломерулонефрит у дітей і гостру і хронічну ниркову недостатність. Одразу зроблю дисклеймер, що тут будуть представлені, окрім слайдів, скрінів з лекції, з безпосередньо презентації, будуть ще й представлені скріни з книги. І я так само буду з вами це все розбирати. Ось, і... Тому, так як буде це все представлено ще і скріни з книги, я думаю, ми більш повно осягнемо ці теми. І почали. Гломерулонефрити взагалі, що це таке? Це гетерогенна група імунозапальних захворювань нирок з переважним ураженням клубочків, клубочкового апарату, з різною клініко-морфологічною картиною, перебігом та результатом. Як ми казали, наприклад, пієлонефрити, тубулоінтерстиціальні нефрити, вони уражають в основному тубулоінтерстиціальну тканину, і плюс пієлонефрити уражають навіть, з назви зрозуміли, пієль, це миски, чашечки, тобто вивідну систему, а тут у нас уражаються клубочки, тобто ця система вже фільтраційна. Безпосередньо ми знаємо, ця капсула шумлянського Боумана, і тут йде проксимальний, там дистальні звивості канальці і так далі, прямі. А тут безпосередньо знаходиться клубочок з артеріолами, тут йде приносна і виносна артеріоли, і створюється фільтраційний тиск, так званий. Приносна артеріола, вона більша, ширша, а виносна вуща. І внаслідок цього ще також створюється фільтраційний тиск, і ці капіляр такий собі утворює клубочок, такі звивисті, так, клубочки, оточені цією капсулою шумлянського Боумана, кров сюди приливає і фільтрується через три шари, там безпосередньо стінка цього капіляра, потім йдуть такі собі подоцити, які охоплюють ці капіляри, і потім безпосередньо стінка цієї капсули шумлянського Боумана, і мають профільтруватись вода, там всі різні метаболіти, але не має профільтруватись білок, еритроцити, ну, взагалі формені елементи крові не мають профільтруватись, глюкоза, в принципі, також не має профільтруватись, ось, або ж вона начебто фільтрується, але в проксимальних має потім знову всмоктатись, скажімо так, ось, і таким чином, тут буде ураження безпосередньо цієї гломеруli. Вона буде уражатись, і тому ми будемо говорити про різні синдроми. Ми в цій темі також поговоримо про ізольований сечовий синдром, про нефритичний та нефротичний синдроми. Нефро і нефри. Фри. Тичні синдроми, ось, і це все буде пов'язане з тим, взагалі, з змінами в сечі і клінічними змінами ці синдроми. Отже, гломерулонефрити – це група взагалі захворювань нирок, вона є імунозапальною, ці захворювання є імунозапальними, тобто імунна також тут буде функція, аутоімунні різні процеси, ну і плюс запалення. Ось, буде грати роль. І це, знову ж таки, гетерогенна група. Тобто, не одне захворювання, а різні різновиди там є. Клініко-морфологічна різна картина також, перебіг і результат. Отже, це група захворювань, які об'єднані згідно з локалізацією пошкоджень, тобто клубочки ушкоджуються, імунопатологічні механізми, морфологічні синдроми, клінічні прояви, тенденція до прогресування, а особливо хронічна ниркова недостатність і загальні підходи до лікування. Це імуносупресія, ренопротекція. Ну, ренопротекція, з назви зрозуміло. Захист нирки, скажімо так. І бачимо, наприклад, здорова нирка і нирка після нефриту, наприклад, розширена ниркова миска, шрами, тобто сполучні тканини, різні рубці і так далі. Бачите, яка вона зморщена.
Отже, нефрити – це взагалі первинне імунозапальне з дифузне ураження нирок. Гломерулонефрит – це ураження клубочкового апарату, яке часто призводить до розвитку ниркової недостатності. Інтерстиціальний нефрит, як ми вже говорили, це абактеріальне неспецифічне запалення. Ми його проходили в минулому відео у темі разом з пієлонефритами, з інфекційними, скажімо так, з запальними захворюваннями. Це абактеріальне неспецифічне запалення сполучної тканини з ураженням канальців і строми нирок. Отже, безпосередньо гострий гломерулонефрит, ну, поділяють на гострі і хронічні гломерулонефрити. Гострий – це гостре ушкодження нирок, яке виникає після інфекційного захворювання або дії інших факторів через певний проміжок часу. Приблизно це від 2 до 6 тижнів. І має зазвичай циклічний перебіг. При збереженні ознак захворювання більше 6 місяців хвороба вже має затяжний перебіг, а більше 1 року – хронічний. Тобто, все, що менше 6 місяців, ми називаємо, і він має в основному циклічний перебіг, так? І ми можемо в анамнезі дізнатись не про не дуже давнє, скажімо так, якесь інфекційне захворювання. Це ми називаємо гострий гломерулонефрит. Все, що більше 6 місяців, це вже називається, скажімо так, підгострий або ж захворювання затяжне. І все, що більше 1 року, так, але до року, а тут більше 1 року, це вже хронічний гломерулонефрит. Ну і так звана гостра ниркова недостатність – це раптове припинення або різке зниження функції фільтраційної, видільної, секреторної, ну, тобто багатьох всіх функцій, ще рахуйте, нирок. Це основні її функції – видільна, фільтраційна, секреторна, обох нирок або однієї нирки. Гостре, тобто раптове припинення – це гостра ниркова недостатність. Ну, ми будемо говорити про це дещо згодом, перед тим, точніше після того, як поговоримо про гломерулонефрит. Хронічний гломерулонефрит – це прогресуюче запальне захворювання, яке прогресує. Склеротичні і деструктивні зміни призводять до хронічної ниркової недостатності. Тобто гострий гломерулонефрит ГН, так званий, призводить до гострої ниркової недостатності частіше, а хронічний гломерулонефрит – до хронічної ниркової недостатності. І хронічна ниркова недостатність – це поступова загибель нефронів і строми в результаті хронічного захворювання нирок. Хронічна хвороба нирок або просто хронічне захворювання нирок ХЗН для дітей. Для дорослих це хронічна хвороба нирок, а хронічне захворювання нирок для дітей. Ну, тобто, якось так. Ось, може бути самостійним діагнозом або узагальнюючим терміном. Введений такий термін, наприклад, ХЗН. Хронічний гломерулонефрит, гематурична форма, період клініко-лабораторної ремісії. Встановлені діагнози проводяться незалежно від причинного захворювання. При цьому мається на увазі подальше прогресування процесу, навіть при відсутності зниження швидкості клубочкової фільтрації. Тобто, якщо, наприклад, гломерулонефрит той самий буде супроводжуватись, точніше, буде продовжуватись, наприклад, більше року, то ми ставимо у діагнозі ХЗН, потім дві крапки, а потім хронічний гломерулонефрит, ну, це для дітей, так, гематурична форма і так далі. ХЗН для дітей, я маю на увазі. Хронічне захворювання нирок має критерії діагностики, це ушкодження нирок тривалістю, бачите, навіть не на рік, а 3 місяці. Більше 3 місяців, це вже ми можемо поставити ХЗН. Структурні або функціональні порушення з або без зниження швидкості клубочкової фільтрації проявляються одним або кількома симптомами. Це змінами в аналізах сечі або крові, змінами виявлені при візуальних дослідженнях і при біопсії. Може бути або один з цих критеріїв, один або більше. Швидкість клубочкової фільтрації менше 60 мл за хвилину або
1,73 метрів квадратних протягом 3 місяців. З або без вказаних ознак пошкодження нирок. Тобто, коли ми можемо поставити ХЗН, якщо більше 3 місяців, якщо або є зміни в аналізах, або зміни виявлені при візуальних, або зміни при біопсії, плюс ось більше 3 місяців. Ось це одне з цього, так? І плюс швидкість клубочкової фільтрації менше 60 мілілітрів за хвилину. Це вже говорить про те, що є хронічне захворювання нирок. Ну і епідеміологію, згадаємо трохи гломерулонефриту в структурі захворювання сечової системи. Гломерулонефрити 3-4 місце у дітей. Серед всіх нефропатій частота 3,5-5%. Хворіють частіше дошкільний або молодший шкільний вік, знову ж таки пов'язане з недостатністю безпосередньої імунної системи, точніше її незрілістю. Хворі становлять 2% від усіх пацієнтів терапевтичного профілю. Серед померлих виявляється в 1% всіх розтинів. У Європі та США займає 3-е місце після цукрового діабету, артеріальної гіпертензії серед причин 5-ї стадії хронічної хвороби нирок, що потребує замісної ниркової терапії. На вік 20-50 років припадає від 80 до 90% випадків хронічного гломерулонефриту. Захворювання на гострий постстрептококковий дифузний проліферативний гломерулонефрит значно частіше у дітей і підлітків. Тобто на хронічний в основному страждають люди вже більш такого дорослого віку, 20-50 років. А на гострий безпосередньо діти, гострі гломерулонефрити. Атипові малосимптомні випадки гострого гломерулонефриту зустрічаються в 4-10 разів частіше, ніж із розгорнутою клінічною симптоматикою, і частіше хворіють чоловіки. В усьому світі відмічається значне зменшення частоти постстрептококкового гломерулонефриту. Ну, бачите, так? Основні такі прояви, точніше епідеміологічні особливості. Етіологія. Бактеріальні фактори, тобто це може бути бегемолітичний стептококк групи А, як ми говорили, може бути вірусний гломерулонефрит, ну точніше вірусної етіології, це грип, краснуха, коксаки, герпес, віруси Епштейн-Бара і цитомегаловірус, паразити, токсоплазма, малярійний плазмодій, шистосома. Неінфекційні провокуючі фактори. Це переохолодження, дія метеофакторів, токсичні речовини, травми, інсоляції, вакцинації. Аутоантитіла до мезангіальних, епітеліальних, базальних і нуклеарних антигенів. І також ідіопатичний виділяють гломерулонефрит, це імуноглобулін А нефропатія, мембранозно-проліферативний гломерулонефрит 1-2 типів. Тобто етіологія, знову ж таки, досить широка і можна сказати, що поліетіологічне захворювання, тому що ще є різні провокуючі фактори, плюс, звичайно, як і завжди при цих імунопатологічних хворобах, це спадкова схильність. Гломерулонефрит, давайте з книги, так, набуте захворювання, імунне запалення з ініціальним і переважним ураженням клубочкового апарату, залученням інших структур ниркової тканини, ренальні і екстраренальні симптоми. Термін об'єднує гетерогенну за етіологією, патогенезом групу захворювань. Первинний і вторинний гломерулонефрит виділяють. Первинний розвивається внаслідок безпосередньої дії етіологічного фактора на ниркову тканину, а вторинний – це є прояв таких захворювань системний червоний вовчак, геморагічний васкуліт, ну, тобто інших різних аутоімунних хвороб системних. Серед всіх нефропатій у дітей гломерулонефрит 3,5-5%. Частіше хворіють діти дошкільного і шкільного віку. Ми це сказали. Отже, про етіологію ще раз більш так ґрунтовно. Поліетіологічне захворювання, взаємодія генетичних факторів і зовнішнього середовища. Головні чинники – це переохолодження,
перенесені інфекційні захворювання щепленням. Серед інфекційних факторів це інфекція збудник бета-гемолітичний стрептокок групи А, але не тільки він. Особливо це типи бета-гемолітичного стрептококу 4, 6, 12, 18, 25, 49, але з'ясовано, що такі як стафілококос ауреус, стрептококос пневмонія, токсоплазма гондії, деякі віруси також можуть бути етіологічним фактором. До нефротропних вірусів належать віруси гепатиту, кору, краснухи, цитомегаловірус, ехо-9, коксакі інфекції та інші, які персистують в нирковій тканині. Тобто вони є такими антигенами, які постійно, можна сказати, стимулюють ці аутоімунні процеси. Антигени, які при наявності спадкової схильності імунної системи до такої гіперреактивності будуть такими факторами, які будуть завжди, скажімо так, провокувати імунну систему. Одна з причин гломерулонефриту може бути відповідь імунної системи дитини на ендогенні антигени. Як ми вже там називали з лекції, так, коли розвивається процес аутоімунізації, значення мають антигени базальної мембрани клубочків нирок, ендотеліальні, мезангіальні антигени. Тобто це або ендотелій безпосередньо самого клубочка, ендотелій – це внутрішня оболонка капіляра, або це можуть бути мезангій, мезангіальні антигени, або це базальна мембрана клубочків нирок. Тобто все, що стосується, в принципі, клубочків, тому і стає антигеном. Неінфекційні фактори також мають значення. Це харчова, медикаментозна алергії, укуси комах, введення вакцин, сироваток. Давайте тепер про патогенез. Розвиток гломерулонефриту, значення спадкова схильність у дітей з первинним гломерулонефритом, антигени B8, B12, B35 і так далі, системи саме гістосумісності, підтверджує значення генетичного фактора. І пов'язують також з цими антигенами гістосумісності підвищену готовність до утворення імунних комплексів антиген-антитіла, ну, тобто підвищена реактивність. Недостатня також функціональна активність макрофагів при їх елімінації і відповідна чутливість до нефритогенних штамів стрептокока. У розвитку гломерулонефриту виділяють два основних патогенетичних механізми. Перший – це імунокомплексний, тобто утворення комплексів антиген-антитіла, які відкладаються в нирковій тканині, а саме на базальній мембрані капілярів клубочків, пошкоджуючи безпосередньо ці мембрани і самі клубочки. І далі вже аутоімунний механізм, тобто аутоантитіла уражають ниркову тканину, утворення антитіл до базальної мембрани клубочків, інших структур паренхіми нирок з подальшим каскадом активації і взаємодії цілої низки біологічно активних речовин. Імунокомплексний механізм спостерігається у 80-85% хворих. Ну, як ми знаємо, взагалі імунокомплексна тип імунокомплексної гіперчутливості, алергії, скажімо так, він превалює саме васкуліти за цим типом, за цим механізмом. А гломерула – це є клубочок з судин. Типові представники імунокомплексного гломерулонефриту – це пострептококовий гломерулонефрит, імуноглобулін А, нефропатія, нефрит, обумовлений вірусом гепатиту Б. Тобто це все, в принципі, гломерулонефрити, але вони різні за етіологією, як я вже і казала, це група така собі гетерогенна гломерулонефритів. Патологічний процес розвивається наступним чином. Як етіологічний агент виступають екзогенні антигени і ендогені. Екзогенні – бактеріальні, вірусні, хімічні, ендогенні – ДНК і інші. Імунна відповідь на антигени полягає в активному синтезі з плазматичними клітинами, утворені антитіл, так, і утворені потім комплексів антиген-антитіло. Імунні комплекси формуються в гемоциркуляторному руслі і відкладаються потім на стінках капілярів, зокрема на базальних мембранах гломерул.
чи можуть утворюватись локально, безпосередньо в клубочках. У результаті локального утворення утворюються субепітеліальні, субендотеліальні і мезангіальні гранулярні депозити. В подальшому ці імунні комплекси, які надійшли до базальних мембран з кров'яного русла чи сформувались локально, викликають активізацію тригерних гуморальних систем, тобто комплемент, калікреїн, кінінова система, ренін-ангіотензинова система, система коагуляції і так далі. Ренін-ангіотензинова система буде сприяти підвищенню артеріального тиску, про який ми будемо говорити з огляду на нефритичний синдром. Але говорячи про те, що ми сказали, давайте намалюємо таку схемку. Так, антиген, є якийсь антиген, він потрапив, так. Далі утворюється комплекс антиген плюс антитіло. Антитіла утворюються плазматичними клітинами, які погано налаштовані проти цих антигенів. Це можуть бути антигени як ендо, так і екзогені, як ми вже сказали. Ось екзогені. І потім ці антиген-антитіла відкладаються в гломерулах. Гломерулах. Скажімо так, відкладаються. А потім сюди ж доставляються, точніше, ці антиген-антитіла також сприяють тому, що будуть різні системи активуватись, імунні системи. Це калікрін, кінінові системи, комплементу система. Ну, тобто різні системи запалення, ренін-ангіотензинова система, яка безпосередньо у нирках знаходиться, ангіотензинова. І це все буде сприяти. Також система коагуляції, до речі, буде тут грати роль, ну, як і завжди, в принципі, при всіх імунних відповідях. І всі ці системи будуть також діяти на саму гломерулу і ще більше підвищувати, скажімо так, оці всі токсичні реакції і ушкодження цих гломерул. Ну і плюс будуть діяти ці всі системи і системно, скажімо так, на організм. Тобто буде підвищуватись температура, різні диспептичні прояви, різні інтоксикаційні прояви. І це все так зрозуміло, в принципі. Притягують до місця ураження також лімфоцити, моноцити, поліморфонуклеари, лізосомні ензими моноцитів, супероксидні аніони, гідроксильні радикали нейтрофілів, мембран-атакуючий комплекс, який деполімеризує білки мембрани, викликають лізис і дефекти клубочкової мембрани. Що я і казала, будуть, окрім, звичайно, всіх цих систем, всі інші клітини імунної системи виділяти, як полюбляють вони виділяти, особливо там нейтрофіли, так, обожнюють виділяти різні радикали гідроксильні, наприклад, ну, тобто супероксиди і так далі, тобто токсичні, скажімо так, метаболіти, окислення, і цими метаболітами будуть сприяти вбиванню цих антигенів, а враховуючи те, що антигени – це нормальні, в принципі, компоненти базальних мембран цих гломерул, це все буде сприяти тому, що буде ще більше атакуватись білки цієї мембрани, вони будуть деполімеризуватись, тобто розпадатись, лізис і дефекти цієї клубочкової мембрани будуть виникати. А так, як ми казали, що гломерула сама по собі, точніше, гломерула, так, знаходиться в цьому капсулі Шумлянського Боумена, і тут знаходяться три таких, раз, два, три фільтри, через які не мають проходити формані елементи крові, то зрозуміло, що якщо буде безпосередньо базальна мембрана уражатись, так, цей фільтр, а базальна мембрана також дуже важливу роль, саме вона є першою на шляху, скажімо так, цього еритроцита, наприклад, або іншої формини елемента крові, щоб він не профільтрувався у сечу. Якщо вона буде вражена, то буде, звичайно, все це фільтруватись.
І таким чином ми і будемо говорити про потім про те, чому багато еритроцитів сечі при гломерулонефритах. Збільшується проникність мембрани і також протеїнурія підвищується, тобто ще й білок виходить, звичайно, з цієї трьохкомпонентного фільтра, проходить через нього. Є також фактор Хагемана, він також активується, 12А, який ініціює виникнення локальної, нерідкої системної гіперагрегації і гіперкоагуляції. Фактор Хагемана – це фактор, який грає роль у сіданні крові, в коагуляції і порушення мікроциркуляції, гемодинаміки, особливо внутрішньониркової, з виникненням гіпертензії, в тому числі у внутрішньоклубочковій гіпертензії, призводить до гіперфільтрації та протеїнурії. Тобто до цієї гіперфільтрації призводить не тільки те, що базальна мембрана урашається, а й плюс те, що підвищується фільтраційний тиск. А фільтраційний тиск підвищується, тому що грає роль безпосередньо ураження, точніше, осідання агрегантів, тобто гіперагрегація у судинах. Вони, скажімо так, будуть дещо звужувати просвіт судин і буде більший потік крові з приносною артеріолою і так далі. І більший тиск взагалі на цю гломерулу і більший фільтраційний тиск. З більшим тиском вони будуть білок і формовані елементи крові будуть протискуватись через цю і так вже неповноцінну мембрану фільтраційну, скажімо так, фільтраційний апарат нирки. Ось, аутоімунний механізм розвитку гломерулонефриту опосередкований антитілами до базальної мембрани і Т-лімфоцитерами-ефекторами спостерігається у 1-2% дітей. Представники аутоімунного гломерулонефриту є синдром Гуд-Пасчера, швидкопрогресуючий гломерулонефрит з ураженням легень, асоційований з комплексом гістесогімісності. Підгострий злоякісний гломерулонефрит, деякі варіанти мембранозного гломерулонефриту і вогнищевий некротичний гломерулонефрит з наявністю антитіл до цитоплазми нейтрофілів зустрічається при грануломатозі Вегенера, наприклад. А от, ну, тобто, як я сказала, велика кількість цих гломерулонефритів. Розвивається аутоімунний гломерулонефрит за умови порушення функції Т-лімфоцитів-супресорів. Ну, зрозуміло, що гіперреактивність імунної системи пов'язана з тим, що супресори, тобто клітини, які мають їх трохи придушувати, ці всі реакції імунної системи, не справляються з цим придушенням, і саме тому імунна система починає реагувати дуже бурхливо. Втрачають толерантність до власних антигенів ці Т-лімфоцитосупресори. Тобто основна ланка, перша ланка – це те, що знижується активність Т-супресорів. А вони вже, в свою чергу, не діють на імунну клітину, на ті самі плазмоцити. Вони розуміють, що їм шикарно, і починають виробляти антитіла. Антитіла проти власних же антигенів. Ось. Так, ну і що далі? У відповідь на пошкодження гломерулярної мембрани на тлі пониженої функції Т-лімфоцитів-супресорів відбувається генерація Т-лімфоцитів-ефекторів також, які мають високу цитотоксичну активність, і активація Б-лімфоцитів, що синтезують аутоантитіла до гломерулярної базальної мембрани. Як ми кажемо, чому взагалі чому є екзогенні ще антигени, тому що спочатку потрібно, щоб щось пошкодило цю базальну мембрану гломерул. Тобто спочатку вона собі знаходиться, ця базальна мембрана гломерул, вона собі нормально живе. І тут приходить якийсь або токсин, або якийсь навіть медикамент токсичний, який може спричинити її порушення, її пошкодження, що поголились білки базальної мембрани. І на них вже відреагували, тобто це можуть бути бактерії, віруси, як ми вже сказали, плюс особливо це бета-гемолітичний, той самий стрептокок групи А,
вони ушкоджують ці білки оголюються, потім тут знаходяться антигени цих білків, так, базальної мембрани гломерул, і на ці антигени реагують ті Т-клітини, так, Т-ефектори, тобто Т-кілери, і також ті Б-лімфоцити нашого імунітету, над яким втратив контроль Т-супресор. Над якими втратив контроль Т-супресор. Він втратив контроль над ними, і вони дуже гарно почуваються і починають Б-клітини виділяти антитіла, які зв'язуються з цим антигеном. Вони будуть в цих гломерулах осідати, спричинювати ще те, що сюди прийде комплекс, різні калікріїн-кінінові системи, різні лімфоцити і так далі, лімфоцити, нейтрофіли, які в свою чергу будуть уражувати ще цей, так, отак, сюди стрілочку, які будуть уражувати ще базальну мембрану, ну і такий собі круговерть цих событій в природі. Ось, те лімфоцити-ефектори в подальшому механізм розвитку не відрізняється від імунокомплексного аутоімунний гломерулонефрит. Тобто, імунокомплексний, так? Імунокомплексний – це, скажімо так, частина аутоімунного гломерулонефриту. Отже, морфологія, патофізіологічні процеси в нирках при гломерулонефриті призводять до морфологічних змін паренхіми нирок. Існує кілька типів морфологічних змін, які можуть утворювати різні комбінації. Проліферація мезангіальних клітин, які беруть участь в процесах фагоцитозу в клубочках, проявляється збільшенням кількості ядер у центральній частині клубочків. Проліферація ендотеліальних клітин призводить до облітерації судин, а проліферація епітеліальних клітин супроводжується формуванням також клітинних мас у вигляді півмісяців і облітерацією капсули Боумена. Ми, якщо ще ви пам'ятаєте, з кроку 1 говорили про ці півмісяці, які є результатом проліферації епітеліальних клітин, і які знаходяться, точніше, часто в кроці, ми це називали, як підгострий гломерулонефрит. При підгострому гломерулонефриті особливо вони були виражені, так? Інфільтрація клубочків клітинами запалення, це нейтрофілами, лімфоцитами, макрофагами, має місце в більшості випадків гострого гломерулонефриту. Гостре запалення супроводжується ексудацією, набряком клубочків, ексудативний гломерулонефрит, потовщення базальної мембрани капілярів, накопичення імунних комплексів, імуноглобулінів, комплементу. Накопичуватись можуть субепітеліально, безпосередньо в мембрані і субендотеліально. Потовщення базальної мембрани призводить до підвищення проникності капілярної стінки до протеїнів і супроводжується нефротичним синдромом. Отже, потовщення базальної мембрани призводить до підвищення проникності капілярної стінки для протеїнів і супроводжується розвитком нефротичного синдрому. А ми будемо говорити саме, що в нефротичному синдромі велика кількість білка виводиться, виведення. Тобто в організмі він знижується, білок. А це, в свою чергу, буде сприяти зниженню онкотичного тиску плазми крові і утворенню набряків, які можуть бути навіть генералізовані. Ось, це виникає, знову ж таки, виходячи з патогенезу. Тому я завжди намагаюся вчити патогенез гарно, щоб розуміти, що і чому відбувається, які симптоми ми це буде супроводжуватись. Ось, злиття відростків подоцитів розвивається в результаті підвищеного виходу білка з капілярів клубочків. Збільшення міжклітинної речовини в мезангіумі спостерігається при відкладанні в ньому імуноглобулінів і комплементу. Фіброз, склероз може бути сегментарним, мезангіум простір Боумена, чи глобальним. Глобальний склероз призводить до повної втрати функції клубочка і супроводжується атрофією фіброзом відповідного канальця.
Морфологія змін не відображає специфіки ураження, тобто механізмів, які лежать в основі патології. Однакові морфологічні зміни можуть зустрічатись при різних станах. І для визначення діагнозу треба враховувати імунологічні також і ультраструктурні ознаки. Але визначення морфологічних змін має клінічне значення, наприклад, при знаходженні півмісяців більше, ніж у 80% клубочків. Такий стан кваліфікується як екстракапілярний нефрит із формуванням півмісяців, що в клініці відповідає підгострому, як ми вже вчили на кроці, швидко прогресуючому гломерулонефриту і визначає поганий прогноз захворювання. Ну, звичайно, якщо це більше 80% клубочків уражено, то це вже досить яскраво виражена клінічна картина ниркової недостатності. Ось, ну, в принципі, тут все те саме, я так зрозуміла, в лекції. Імунокомплексний, можете ще поскрінити, порушення механізмів кліренсу з кровяного русла, патологія системи компломенту, чи чинники імунокомплексного гломерулонефриту, блокада функціональної активності FC-рецепторів моноклональних фагоцитуючих клітин в печінці та селезінці, надлишкове утворення комплексів, які здатні зв'язуватись з органами-мишенями. Тут ще є такі схеми патогенезу. Треба було не малювати, а розказувати на цих схемах. Так? Формування також цитокінів хемотаксис, протеолітичні ферменти. Ну, це ми все, в принципі, розібрали. Ось, патогенез, в принципі, повністю не вивчений, бо імунна система досить така складна. Наявні дані свідчать про те, що більшість випадків – це наслідок аутоімунної відповіді, яка модифікується генетичними факторами на різноманітні етіологічні агенти, включаючи інфекційні агенти. Активує низку процесів – активація комплементу, рекрутинг лейкоцитів, вивільнення фактору росту та цитокінів і так далі. Аутоантитіла можуть бути в залежності від імунологічної специфічності – органоспецифічні, клітинноспецифічні і органонеспецифічні. Органоспецифічні взаємодіють з пептидними гормонами, наприклад, інсулін, рецепторами, специфічними більками. Клітинно-специфічні з білковими компонентами мембран різних клітин. І органоспецифічні, неспецифічні, точніше, органореагують з широким спектром молекул, участь в клітинній активації метаболізму, нуклеїнові кислоти, протеїди. Так, розвиток патоімунного механізму відрізняється від імунокомплексного тільки і ініціальною ланкою. Ну, ми це говорили, тобто в аутоімунному механізму додається до імунокомплексного те, що така собі нездатність Т-супресорів відреагувати. Пошкодження ниркової тканини і вивільнення прихованих антигенів, загальні прекрасно перехресно реагуючі антигени, мікроорганізми і так далі. Так, схема патогенезу ще ви можете тут побачити. До речі, як відкладаються циркулюючі ці імунні комплекси, субепітеліальний депозит може бути в основному базальна клітина, бачите, рожевим, яка досить широко контамінована цими імунними комплексами, ендотелії так само, і субендотеліальні депозити можуть бути. Тобто депозити – це такі скупчення під ендотелієм і між ендотелієм і базальною мембраною скупчення імунних клітин. Ну і тут бачимо відростки подоцитів, які огортають цей ендотелій, клубочка, так? Все, про що я казала. Імунні комплекси, гломерулонефрит, індукований антитілами до базальної мембрани клубочку. Бачите, що тут, в принципі, комплекси тільки в базальній мембрані знаходиться. Ось, нефрит Хеймана. Ну, тобто, багато різні, в принципі, нефрити, гломерулонефрити, трохи по-різному можуть відкладатись там ці імунні комплекси. Ось, нефрит Хеймана, як ви бачите, це, вибачаю. Так, нефрит Хейнмана тут в основному у подоцитах. Це все відкладається ближче до подоцитів імунні комплекси. Ну і ось навіть нам в лекції сказали, що єдина необхідна умова для виникнення гострого гломерулонефриту, точніше, по аутоімунному механізму – це зниження функції Т-супресорів, як ми казали.
це тільки цим і відрізняється, що те супресори тут ще знижуються і таке інше. Системи, які сприяють запальній відповіді та пошкодженню клубочків. Це система комплементу, яка може спричинити пошкодження пряме клітин клубочка і призвести до вивільнення цитокінів, активних форм кисню, простагландинів, апоптозу клітин. Коагуляційна система пошкодження епітеліальних клітин активує коагуляційний каскад, утворення тромбів, фібрин також, відкладання і рекрутинг лейкоцитів, які залучаються до клубочків. І за рахунок приліпання до ендотеліальних клітин нирок активують вивільнення протеаз, тобто ферментів, які розщеплюють білки активних форм кисню і запальних цитокінів. Тобто це такий шторм багатьох ушкоджуючих штук. І, до речі, так, патогенез ми розбираємо аж 40 хвилин, насправді так, гломерулонефрит, це все досить складно. Але це потрібно для того, щоб розуміти, що саме відбувається і що буде відбуватись в клініці, і як потім лікувати, з патогенезу все і виходить. Окрім цього, клітини клубочка, тобто пошкодження ендотеліальних мезенгіальних клітин, призводить до клітинної проліферації і експресії молекул адгезії, виробництва вивільнення вазоактивних молекул ендотеліну та оксиду азоту, цитокінів, росту і простагландинів. Фактори росту і цитокіни також виробляються клітинами клубочків і клітинами запалення. Тобто самі клітини цих клубочків також виділяють певні фактори, які також сприяють ушкодженню самих цих клубочків. Тобто така неприємна штука. Пептиди зв'язуються з рецепторами і можуть або сприяти, або запобігати пошкодженню нирок. Це фактори росту та цитокіни, які також виробляються цими клітинами клубочків. У цивілізованому медичному просторі гломерулонефрит – виключно морфологічний діагноз. Ну, так як ми сказали, що багато взагалі різних хвороб, то зрозуміло, що морфологічно тільки гломерулонефрит – це є визначення, яке підрозуміває під собою морфологічне ураження цих клубочків тільки, так, гломерул. А те, що воно може бути спричинене різними механізмами і різні фактори етіологічні грають роль, це вже і говоритиме потім про те, яка саме буде хвороба. Визначення морфологічної форми дозволяє обґрунтовано адекватну форму терапії, пріоритетні в схемі застосування медикаменти, вирішити питання стратегії, тактики і визначає прогноз. Морфологічна форма визначається місцем фіксації чи утворення циркулюючих імунних комплексів, рівнем їх інактивації ретикулоендотеліальної моноцитарно-фагоцитарною системою і реакцією складових частин клубочкових капілярів та мезангію. І тепер переходимо до видів, нарешті, захворювання в залежності від морфологічних ознак. Це, по-перше, мембранозний вид. Це дифузні білкові відкладення, які локалізуються вздовж стінок. Мембранозний, тобто мембрана, стінки капілярів клубочків. Потовчення капілярів з часом викликає їх розщеплення і подвоєння. При цьому приблизно у 80% відзначається яскравий нефротичний синдром, у інших тільки протеїнурія. Часто розвивається тромбоз ниркових вен. У більшості випадків провокуючі фактори у вигляді хронічних інфекційних хвороб і різних інтоксикацій, онкологічних хвороб. Ще раз, мембранозна гломерулопатія, так званий мембранозний гломерулонефрит, це первинний гломерулонефрит, різке дифузне потовщення гломерулярної базальної мембрани. Так, ось це мембрана, вона потовщена. Гломерулярна базальна мембрана. Ось тут. І це, до речі, часто спричинює саме нефротичний синдром, а також інколи просто протеїнурію тільки. Також є фокально-сегментарний гломерулосклероз. Відбувається пошкодження сегментів фільтрації нирок гломерул, після чого утворюються рубці. Але рубцювання з'являється тільки в деяких частинах, тобто фокально-сегментарно. Сегментарно з'являється рубцювання в склероз. Призводить до нефротичного також синдрому, який супроводжується протеїнурією і набріками. Піддається лікуванню і часто призводить до ниркової недостатності, важко піддається лікуванню.
При курсу глюкокортикоїдів з тривалістю 24 тижні тільки у 70% настає ремісія. Морфологія спочатку ураження окремих юкстогломерулярних клубочків сегментарна, а потім швидкий склероз решти клубочків та хронічна ниркова недостатність. Досить поганий прогностично. Та й всі гломерулонефрити, в принципі, досить погані прогностично. Види захворювання в залежності морфологічних ознак, це ми продовжуємо. Так. Фібропластичний гломерулонефроз, інший ще й вид є, об'єднана група патологій, які є різними типами даної хвороби. Завершується склерозуванням фібропластичними процесами всіх клубочків, тобто дистрофія клубочків, атрофія канальцевої епітеліальної оболонки. Кінець будь-якої з попередніх морфологічних форм – це фібропластичний гломерулонефрит, тобто склероз інтерстиція, склероз клубочків і переваскулярний склероз. Склероз, як ви бачите, усіх рахуйте компонентів, які знаходяться біля клубочків. І макроскопічно це виглядає ось так, дуже така, немов у рубцях, як після акне. Але не шкіра обличчя, а шкіра, а просто нирки. Види захворювання так. Отже, імуноглобулін А нефропатія, мезангіопроліферативний також є хронічний гломерулонефрит. Властивий він імуноглобулін А нефропатії, при якій в мезангії відкладаються комплекси імуноглобуліни А, пов'язані з білком антигеном. Важливо, надлишок імуноглобуліну А виникає при появі глікозильованої форми імуноглобуліну А1 при порушенні контролю над кількістю цих імуноглобулінів. Тобто це мезангіопроліферативний, коли відбувається ураження ниркових капілярів, які відповідають за продукування урини, може бути опосередковано під дією запалення, розростається епітелій в клубочках нирок. Розширення мезангія і проліферація мезангіоцитів. Порушується функція фільтрації вироблення сечі і зазвичай захворювання у дітей-підлітків, пов'язане з порушенням в імунній системі, аутоімунний процес, своєчасне лікування, сприятливий прогноз, перехід в ремісію. Ускладнення можливі, якщо обидві патології – артеріальна і гіпертензія, протеїнурія, ниркова недостатність. Ось такий ще є мезангіопроліферативний. Ось, ліпоїдний нефроз. Тобто, як ви бачите, дуже багато є різних морфологічних різновидів гломерулонефриту. Це і ліпоїдний нефроз, і мезангіопроліферативний, і фібропластичний, який є, в принципі, кінцем всіх гломерулонефритів. Фокальний сегментарний гломерулосклероз і мембранозний гломерулонефрит, так? Або мембранозна гломерулопатія, так називається він. Ось. Далі мезангіокапілярний вид захворювання людей молодого віку, жінок, ніж чоловіків, розростання мезангія, потовщення базальних мембран, спостерігається протеінурія, наявність активного сечового осаду, нефротичного синдрому, швидкість клубочкової фільтрації норма або незначно знижена. На тлі переносної інфекції або злоякісного утворення. Сприятливий прогноз. Тобто ці всі морфологічні зміни і морфологічні види, вони, як ми казали, вже мають важливе клінічне значення, так як прогноз від них залежить і залежить сама тактика лікування. Ну, не будемо довго зупинятися на цих морфологічних змінах. Переходимо до класифікації гломерулонефритів. Отже, виділяють за формою, активністю процесу і станом функції нирок. Така собі клінічна більш класифікація. По-перше, форма може бути гострий, хронічний і підгострий гломерулонефрит, який називається ще швидко прогресуючим, де утворюється в півмісяці і перебіг, точніше, прогноз якого несприятливий. Гострий гломерулонефрит може бути, він поділяється на з нефритичним, з нефротичним синдромом і з ізольованим сечовим синдромом, а також з нефротичним синдромом, гематурією і або гіпертензією.
Стосовно хронічного гломерулонефриту, він поділяється на нефротичну форму, гематуричну форму і змішану форму. Нефротична форма, гематурична форма і змішана форма хронічного. Стосовно активності процесу, може бути початкові прояви, може бути зворотній розвиток або перехід хронічний. Може бути, це стосовно гострого гломерулонефриту, так? Або початковий гострий прояви, потім може бути зворотній розвиток, або перехід у хронічний гломерулонефрит з гострого. Стосовно хронічного, це може бути загострення ремісія, часткова ремісія або повна клініко-лабораторна ремісія. Стосовно стану функції нирок, може бути порушення функції нирок, може бути гостра ниркова недостатність, якщо це ми говоримо про гострий гломерулонефрит, або без порушення функції. Може бути, якщо говоримо про хронічний гломерулонефрит, без порушення функції, з порушенням хронічна ниркова недостатність, або, і якщо говоримо точніше про підгострий гломерулонефрит, це або порушення функції, або хронічна ниркова недостатність. Іншого варіанту без порушення функції тут немає вже в підгострому гломерулонефриті, як ви можете побачити. Ось, морфологічна класифікація, як ми бачимо, тут більш так структурована, не на окремих слайдах, скажімо так, мінімальні, фокальні, дифузний, мембранозний, дифузний, проліферативний, мезангіопроліферативний, ендокапілярний, проліферативний, склерозуючий, мембранопроліферативний, ну багато. Ось. Це в основному морфологам, патоморфологам потрібне. Стосовно гострого гломерулонефриту, ушкодження гостре виникає після перенесеної, ну, найчастіше стрептококове, через певний проміжок часу. Тривалість обмежується 1 роком від початку захворювання. Більше 6 – затяжний перебіг. Ну, це ми казали. І говоримо далі про класифікацію. Тут така сама, до речі. Стосовно ступеня активності, він пов'язаний з вираженістю клінічних проявів, і при гострому гломерулонефриту це період початкових проявів розпалу 2-4 тижні і зворотній розвиток одужання 2-3 місяці. Перехід до хронічної форми може бути. Хронічний може бути в період загострення, коли спостерігається активність за клініко-лабораторними показниками, часткова ремісія, ліквідація клінічних симптомів захворювання і покращення показників функції нирок. Повна клініко-лабораторна ремісія, притаманна відсутність всіх ознак, що клінічних, що лабораторних. І збереження повної клініко-лабораторної ремісії впродовж 5 років свідчить про одужання. Якщо впродовж 5 років вдалося протриматись пацієнту, це говорить про одужання. Оцінка функціонального стану нирок у хворих передбачає визначення клубочкової фільтрації за кліренсом ендогенного креатиніну. Перебіг гострого може ускладнюватись гострою нирковою недостатністю, ангіоспастичною енцефалопатією і дуже рідко серцевою недостатністю, а хронічно – хронічна ниркова недостатність. Ось. Ну, це ми все, в принципі, розуміємо, обговорили. І переходимо до клініки та діагностики. Нефротичні, нефритичні синдроми. І спершу ми поговоримо про гострий гломерулонефрит. Взагалі клініка гломерулонефриту представлена ренальними і екстраренальними симптомами. Екстраренальні – це слабкість, поганий апетит, нудота, блідість, підвищення температури, набряковий і гіпертензивний синдроми. Ренальні – це зміна кольору сечі, тобто червона кольору м'ясних помиїв, саме характерна для гломерулонефриту. Азотемія – сечовий синдром, олігурія, гематурія, протеінурія, циліндрурія і лейкоцитурія. Отже, стосовно гострого гломерулонефриту, найчастіше у дітей є постстрептококовим, тобто внаслідок різних ангін, стрептококової етіології, бета-гемолітичного стрептококу групи А, ну і там ще є певні штами, які його полюбляють викликати, цей гострий гломерулонефрит. Приблизно через 2 тижні після ангіни, фарингіту чи 2-3 тижні після піодермії, спричинених саме цим стрептококом. Захворювання одним із синдромів проявляється. І саме тому його і виділяють нефротичний, нефритичний синдром, ізольований сечовий чи нефротичний з гематурією і гіпертензією. Морфологічні зміни мають проліферативний характер. Стосовно перше, це нефритичний синдром, так?
Стосовно нефритичного синдрому спостерігаються помірні напряки, гіпертензія гострого періоду. В аналізах сечі переважає гематурія у поєднанні з помірною протеїнурією. Тобто гематурія переважає, урія і збільшення артеріального тиску. Ну і помірне там білок і що там ще, протеїнурія помірні. Ну так, білок це є протеїнурія. І внаслідок того, що помірний білок в сечі, так, то і помірні набряки. Тобто, якщо говоримо про нефритичний, можна собі пов'язати з саме артеріальним тиском. Як можна це все пов'язати? Ну, наприклад, нефритичний потрібно рити. Рити землю, наприклад. Щоб рити, потрібно прикладати силу або тиск. Збільшення тиску артеріального. Рити тиск, нефритичний. Отже, далі говоримо про друге, це нефротичний синдром. Нефротичний варіант, отичний. Характеризується масивним набряковим синдромом. Висока протеїнурія – це більше 2,5-3 грам на добу. Виражені показники активності процесу – це гіпопротеїнемія, тобто зниження онкотичного тиску плазми крові, внаслідок цього і виникають масивні набряки, менше 55% грам на літр. Гіпоальбумінемія – менше 25 грам на літр. І також плюс гіперхолестеринемія – більше 5,72 ммоль на літр. І гіперальфа-2 глобулінемія. Ну, можемо пов'язати це все безпосередньо нефротичний саме з набряками, а із набряками ми можемо сплясати і говорити, що це гіперпротеїнурія, скажімо так, висока протеїнурія, і гіпопротеїнемія внаслідок цього, тобто виводиться багато білків сечею і мало білків у крові. Так? Так, і внаслідок цього зниження тиску онкотичного, і підвищення, і збільшення набряків. І плюс до цього всього додаємо гіперхолестеринемію, тобто, скажімо так, жири різні, так? Згадуємо, що ще і жири, гіперхолестеринемія. Ну, альфа-2 глобулінемія, гіпоальбумінемія, глобуліни, альбуміни – це також білки крові, тому я думаю, їх запам'ятати не має якогось складнощів. Ну, крутяться в мене в голові якісь асоціації для вас. Наприклад, можемо зробити, взяти ось це частинку слова «фро» і написати так «фрок». Українською «фрог», але англійською «фрок» – це жаба. Жаба, яка завжди жирна, роздута, і можна сказати пузата, тобто така одутлавата, і можна це пов'язати з набряками. Набряки. А від набряків вже пляшемо там гіпоальбумінемія, тобто гіпопротеїнемія і гіперпротеїнурія. Можна взяти рот. Наприклад, через рот ми їмо їжу, в їжі білки і так далі, і згадати, що це саме з білками пов'язано, або можемо взяти рот і сказати, що це рота. Рота солдат, рашистів, які сидять в окопах у нас в Україні і голодують. І тому у них мало білка в крові, і набряки, і вся інша штука неприємна. Але для нас це приємно, бо це ж все ж такі солдати рашистів. Так, ну, коротше, якось так. Це був нефритичний і нефротичний синдроми. Якось часто їх я дивилась, не можу запам'ятати там і так далі. Я думаю, що запам'ятати досить легко. Ось, ну і плюс не забуваємо про жири. Збільшення жирів, гіперхолестеринемія.
гіперальфа-2 глобулін емія при нефротичному синдромі. Ось, ну можемо також, в принципі, з ФРОК тим самим, той самою жабою пов'язати, тобто жаба або одутловата, або жирна. Або одутловата і в неї набряки, або жирна, і в неї плюс гіперхолестерин. Якось так. Ну, не знаю. Самі собі подумайте. Я вже собі зробила, мені подобається. При ізольованому сечовому синдромі гострого гломерулонефриту немає клінічних проявів захворювання. Спостерігаються помірні зміни сечового осаду. Стосовно нефротичного варіанта з гематурією і гіпертензією, тобто характерний торпідний перебіг, ми розуміємо, що це не тільки набряки, не тільки білок уходить з організму, а ще й гематурія, тобто анемія, зниження еритроцитів в крові і збільшення її в сечі їх. І плюс ще й гіпертензія. Тобто це, можна сказати, і нефритичний, і нефротичний, плюс велика кількість гематурії, знову ж таки, торпідний перебіг. На фоні нефритичного синдрому чітка гематурія і стійке підвищення тиску. Клініка гостро може змінюватись від легких форм з безсимптомною мікрогематурією до макрогематурії, нефротичного синдрому чи тяжкої ниркової недостатності. Найбільш типові клінічні варіанти при постстрептококовому гломерулонефриті у дітей – це нефритичний варіант. І починається захворювання з загальних симптомів інтоксикації, слабкість, втомлювань, зниження апетиту, підвищення температури, нудота, блювання, біль головний, спостерігається олігурія. Зміна кольору сечі, кольор м'ясних помиїв, набряки досить швидко. Спочатку на обличчі, як завжди, ниркові набряки, характерно на обличчі. Потім на кінцівках, тулубі, дитина стає блідою. До речі, про набряки я робила відео на медфлешку. Можете подивитись, там воно називається «Як утворюються набряки». Якщо ви забули, як взагалі, які є патогенетичні механізми утворення набряків. Набряки. Медвінка. Ось. Потім на кінцівках тулубі і дитина стає блідою. Гіпертензія одночасно з набряками і змінами в сечі. Тоді ж може розвиватись ниркова недостатність гострого періоду в легкій формі. Період азотемії. Азотемія, тобто у крові підвищена рівень азоту, азотистих основ. Довго не триває і функції нирок відновлюються. Спостерігається тахікардія, іноді брадикардія. Зростання тиску може передувати ускладненню початкового періоду, як ангіоспастична енцефалопатія. Може бути таке ускладнення, тобто спазм судин головного мозку і набряк мозку, зниження гостроти зору і судоми у дітей. Один із тяжких ускладнень – це гостра ниркова недостатність, характеризується порушеннями діяльності різних органів, систем, виражені зміни гомеостазу. Ну, звичайно, нирки не фільтрують, не справляються, тобто гіперазотемія, гіперкаліємія, гіпокальціємія, гіпохлоремія, ацидоз, анемія і так далі. Дуже рідко зустрічається серцева недостатність у дітей з гострим гломерулонефритом. Гіпертензивний синдром нетривалий і підвищення тиску зазвичай невелике – 20-30 мм, вище за вікову норму. Сечовий синдром ранній характеризується, окрім еритроцитурії, переважно вилученими еритроцитами, помірної протеїнурії, можливо, лімфоцитарна лейкоцитурія, можливо, лейкоцитурія, тобто 20-30 в полі зору. Це сечовий синдром. Так, еритроцитурія, протеїнурія помірна, лейкоцитурія може бути, так? Більшість, тобто білок, еритроцити, лейкоцити в сечі. Вона свідчить про наявність тубуло-інтерстиціального компоненту захворювання, довге її тривання погіршує прогноз. Саме лейкоцитурія. Якщо знаходяться лейкоцити, які ще й через 3 тижні не зникають, то це погіршує прогноз. В аналізах крові помірна нормохромна анемія, іноді лейкоцитоз.
Підвищена шоя може бути. Біохімічні показники процесу невисокі, помірне збільшення гамоглобулінів, підвищення титрів антистрептококових антитіл, циркулюючих комплексів імунних і при порушенні функції нирок підвищення рівня креатиніну. Більше 105 тисячних мілімоль на літр. Сечовина більше 8,3 мілімоль на літр. І гіпокомплементемія. Зниження рівня С3. Розвивається паралельно з симптомами нефриту. Рівень С3 нормалізується через 8 тижнів. Основні симптоми гострого гломерулонефриту зберігаються впродовж до 6 тижнів. Екстраренальні зникають за 3 тижні. Мікрогематурія може зберігатись довго. Мікрогематурія, ну, тобто невелика кількість еритроцитів в сечі. Тільки після року від початку захворювання говорять про перехід в хронічну форму гломерулонефриту. І 90-95% одужують повністю все ж таки. Тобто, якщо це гострий гломерулонефрит, це краще, ніж, звичайно, хронізація. І, в принципі, статистика непогана щодо одужання і прогноз. ДИВ-діагноз. Діагностують гостру гломерулонефрит в разі типового перебігу захворювання при латентних малосимптомних формах за наявності вираженої екстраренальної симптоматики проводять ДИВ-діагностику. За загостренням хронічного гломерулонефриту тоді існують вказівки на зміни в аналізі сечі, на фоні перенесеного раніше захворювання нирок з довготривалою гіпертензією, ну і так далі. Зрозуміло, що якщо це хронічний, то було щось в анамнезі. Ось, токсичні ураження нирок можуть бути при інфекційних захворюваннях, інтерстиційний нефрит гострий. Для нього характерний стійкий мінімальний сечовий синдром змішаного типу і відмічається гіпотонія. А в разі вираженої активності може бути нефротичний синдром, виражені екстраренальні ознаки захворювання. Тут же екстраренальні захворювання, ознаки не дуже стійкі, вони зникають близько 3 тижнів. І сечокам'яна хвороба, ну і так далі. Не будемо все переліковувати, пухлини. Отже, клінічні прояви ще раз. Диспептичний синдром, дизуричний синдром, олігурія, рідкі сечовипускання, онорія, можливо, інтоксикаційний, гіпертермія, артралгія. Ось це, до речі, що це? Який це синдром? Нефротичний. ФРОК. Нефротичний. Так, синдром ураження нирок, набряки, пастозність, біль в проекції, в анамнезі, часті ОРЗ, скарлатина, кишкові інфекції, хронічні вогнища інфекції і так далі. Ізольований сечовий синдром, ще раз, поступовий початок, без суб'єктивних симптомів і екстраренальних проявів. Зміни тільки з боку сечового осаду. Гематурія, помірна протеїнурія, циліндрурія. Нефритичний синдром. Нездуження головної більнодоти, блідість шкірних покривів, ангіоспазм, болі в поперековій, ну це таке набряки на обличчі. Набряки на обличчі, але помірно виражені, так, на нижніх кінцівках. Тому що це все ж таки нефритичний. Тахікардія, артеріальна гіпертензія. Артеріальна гіпертензія, можливо, олігурія, гематурія, протеїнурія не більше 1-2 грам на літр. Тобто потрібно запам'ятати тут ще й. Так, я трохи дурне, і при застосуванні підставки для планшету у мене вимкнувся запис. Ось. Ну, але нічого. Ось, стосовно нефритичного синдрому, ще раз, потрібно саме запам'ятати, що не більше білок, не більше 2 грамів на літр. Стосовно нього, так, і збільшення артеріального тиску. Тобто помірне, протеїнурія помірна і помірні набряки, так, на нижніх кінцівках їх взагалі майже не буде, цих набряків. Можуть бути набряки на обличчі, але не настільки виражені. І дивимося головне на білок в аналізах, так? І плюс артеріальний тиск, артеріальна гіпертензія, тахікардія. Тому характерна для нефритичного синдрому тріада. Тобто це гіпертонія, набряки різного ступеню вираженості, окрім порожнинних,
і сечовий синдром, тобто протеїнурія, гематурія, лейкоцитурія. Такий собі нефритичний синдром. Нефритичний ритий. Тиск. Ну і ще раз, нефротичний починається з появи напряків протягом кількох днів. І ці напряки стають значними. Периферичні, порожнинні, анасарка. Можливий раптовий початок, протеїнурія вище 3 грам на літр на добу, тобто вже тут більше 3 грам на літр протеїнурія. І гіпопротеїнемія, все, що з цього випливає, плюс гіперхолестеринемія, гіперфібриногенемія, гіперліпідемія. Так? ШОЕ до 50-70 мм. І тут немає гематурії та артеріальної гіпертензії. Ось це запам'ятати потрібно. Немає гематурії. Немає гематурії і артеріальної гіпертензії. А в основному набряки і білки оці всі. Зміни білків. Так, гострий гломерулонефрит, тут ще я з книги це все робила, симптоми інтоксикації інтестинальний, абдомінальний, набряковий, гіпертензійний, висип, ренальні, азотемія і так далі, нефротичний, нефритичний варіант. Ну, тут просто мені сподобалось, що більш таким тезисно виписується все в яблуні, яблунь, чи щось так якось називався автор цієї книги. Ось. Ну і можете подивитись, діагностика, знову ж таки, загальний аналіз крові, анемія, лейкоцитоз, сув лейкоцитарної формули вліво, біохімія, гіпоальбумінемія, диспротеїнемія, може бути гіперліпідемія, гіперкоагуляція, підвищений рівень крові, креатинін та сечовини. Імунологічне дослідження, всі три фракції потрібно комплементу визначити, і буде їх зменшення зростання імуноглобулінів. Кріоглобулінемія, виявлення антистрептококових антитіл, загальний аналіз сечі, може бути протеїнурія, еритроцитурія, бактеріальна лейкоцитурія, обов'язкові лабораторні дослідження, обов'язкові. Це аналіз крові клінічний, визначити тромбоцити, біохімія, протеїнограма, рівня холестерину, креатиніну, сечовини, загальний аналіз сечі, добова екскреція білка, нечепуренко-земницький, імунологічні дослідження, комплемент С3, циркулюючі імунні комплекси, контроль артеріального тиску, звичайно, для того, щоб визначити, який це саме вид гострого гломерулонефриту, ваги тіла, проба Маклюра, дослідження очного дна, ЕКГ, УЗД сечової системи органів черевної порожнини, при можливості ренангіографія, непряма реносцинтиграфія, бажана пункційна біопсія нирки. За необхідності дослідження рівня електролітів крові, печінкові проби, коагулограма, визначення клубочкової фільтрації і так далі. З інструментальних також може використовуватись добовий моніторинг АТ, фонокардіографія, електроенцефалографія, ехокардіографія, УЗД кісток, функціональні дослідження сечового міхура і так далі. Ось. Ну, і дивдіагностика, ми вже це говорили. І переходимо до хронічного гломерулонефриту, і це вже буде перша частина про ниркові недостатності. Я так розумію, що ми поговоримо про них згодом, ну, точніше, в другій частині відео, точніше, буде інше відео, тому що це вже і так тут буде багатенько, півтори години до двох. Хронічний гломерулонефрит характеризується імунозапальним процесом, склеротичні і деструктивні ураження нефронів. Ну, так як це хронічний, ми розуміємо, що тут вже склероз буде превалювати і різні ниркові недостатності, хронічна ниркова недостатність. Отже, морфологічні форми хронічної гломерулонефриту – це, як ми казали, саме морфологічні, так? Мембранозний, мембранозно-проліферативний, фокально-сегментарний, мегасангіопроліферативний, фібропластичний і так далі, так? Ну, не і так далі, а все. Хронічний характеризується, діагностується на другому році після початку гострого. А взагалі потрібно, щоб пройшло більше року гострого гломерулонефриту.
Ось, за своїми клініко-лабораторними ознаками є еквівалентом нефротичного синдрому гострого гломерулонефриту. Тобто напряки будуть спостерігатись більш-менш такі генералізовані, гіпопротеїнурія, точніше емія малопротеїнів в крові і так далі. Маніфестація характеризується симптомами інтоксикації, виражені набряки і олігурія. Підвищення тиску короткочасне тільки в гострому періоді. Спостерігається порушення в обміну в серці, печінці, прискорення ШОЕ, гіпопротеїнемія і менше 50-30 грам на літр, і гіперхолестеринемія, більше 6-8 грам, мілімоль, точніше, на літр. Гіпоальбумінемія і гіперальфа-2-глобулінемія. Ну, тобто все, що характерно для нефротичного синдрому гострого гломерулонефриту. Ось, протеїнурія також виражена більше 3 грам на добу, так, це ліндурія, супутні мікрогематурія і лейкоцитурія. Також може бути гематурична форма хронічного гломерулонефриту. Так, ми розібрали першу форму, це клінічна перша форма, не морфологічна, а клінічна, це нефротична форма. Друга форма – це гематурична форма. Подібна до ізольованого сечового синдрому гострого гломерулонефриту, починається після 6-7 років після захворювання. Так, початок підгострий, симптоми інтоксикації, набряки, артеріальний тиск підвищений на початку хвороби, немає виражених порушень процесів обміну з боку серця і печінки, і лабораторні показники помірне прискорення ШОЕ. Один із клінічних варіантів гематуричної форми хронічного гломерулонефриту – це імуноглобулін А нефропатія або хвороба Берше. Це рецидивуюча гематурія, наприклад, і загострення після вірусних інфекцій впродовж кількох років, біль в поперку, міалгія. Стійке підвищення рівня імуноглобуліну А і нормальний рівень С3 компламенту в крові. У більшості дітей прогноз сприятливий, у 20% хронічно може бути формування. Ну і третя форма – це змішана. Тобто всього три форми, так? Нефротична, гематурична і змішана. Характеризується торпідним, злоякісним перебігом. Починається 9-11 років, виражені симптоми інтоксикації, слабкість, великі набряки, артеріальний тиск підвищений. Ну, тобто це як змішання нефротичного і нефритичного синдромів, біохімічні показники, макрогематурія. Характерний зміншений синдром протеінурія, циліндрурія, функціональні зміни, ніктурія, гіпоізостенурія, тобто зниження концентраційної функції нирок, відносно швидко формується хронічна ниркова недостатність. І можна виділити варіанти хронічного гломерулонефриту, кілька клініко-морфологічних варіантів, так? При поєднанні нефритичного синдрому з гематурією і гіпертензією морфологічні зміни характеризуються фібропластичним гломерулонефритом з дифузним тубулоінтерстиціальним компонентом. Нефротичний синдром морфологічно представлений ураженням клубочків нирок без фібропластичних змін. І мезангіокапілярний, мезангіопроліферативний гломерулонефрит уже буде супроводжуватись часто з тубулярною дистрофією, так? І для нефротичного з гіпертонією морфологічний – це фібропластичний з тубулоінтерстиціальним компонентом. Ну, діагностують хронічний також гломерулонефрит, в принципі, так само, як і гострий. Тобто, найчастіше є вже, звичайно, анамнестичні дані, ну і таке інше. І, звичайно, ще швидко прогресуючий гломерулонефрит або підгострий злоякісний гломерулонефрит є така форма, так. На сьогодні немає єдиного уявлення про його патогенез. Існує припущення, що він об'єднує групу захворювань гетерогенну за своєю морфологічною характеристикою патогенезом. Тобто імунокомплексний, антитільний генез не виключають. І плюс можуть бути якісь інші патогенетичні механізми. Морфологічна картина представлена екстракапілярним гломерулонефритом з півмісяцями при електронній мікроскопії субепітеліальні, субендотеліальні, інтрамембранозні депозити.
Ну і клінічна картина складається з набріків, гіпертензії, анемії, гіпергамаглобулінемії, виражена гематурія, протеїнурія. І в більшості дітей нефротичний синдром виявляється, але в одній третій і нефротичний також. Тобто щось таке, або те, або те. І з самого початку страждають функції нирок, високі показники креатиніну, сечовини, порушення концентраційної функції нирок, швидко формується хронічна ниркова недостатність. Тобто, якщо ми зробимо ось так, і зробимо ось так, то скажемо, що тут страждає функція нирок значно, так? Високі показники креатиніну, сечовини, порушення концентраційної функції нирок і швидко формується ХНН. Хронічна ниркова недостатність. Залучається багато органів, виявляється екстраренальна тяжка симптоматика також. Тобто різні диспептичні прояви і так далі. Ну і ще раз в слайдах. Гематурична форма різного ступеня вираженості протеїнурії до 1 грама на добу, набряки відсутні. І гіпертензія також відсутня. Це коли ми говоримо про гематуричну форму. Немає набряків, немає гіпертензії, функція досить збережена, але є гематурія до 1 грама на добу. Більш-менш ця форма, можна сказати, легка. Нефротична форма розвивається за типом нефротичного синдрому з поступовим прогресуванням ниркової недостатності, ну, тобто гіперхолестеринемія, зниження білку в крові, збільшення сечі і набряки. І змішана форма – це поєднання і нефротичної, і нефритичної форм, тобто гіпертензія, гематурія може бути, і розвиток також хронічної недостатності швидкий. Ну і параклінічні дослідження обов'язкові, лабораторні, ми вже говорили це все. Проговорили уточнювальні лабораторні дані, також можуть бути глюкозопечінкові прояви, лейкоформула крові, коагулограма, добова протеінурія, кліренс креатиніну і уролейкограма та бак посів сечі. Допоміжні виявлення антитіл базальної мембрани клубочків, ліпідограма, кислотно-основний стан і так далі. Визначення деградації фібрину, антинуклеарні, Л'є-клітини, експресія рецепторів, інструментальний УЗД нирок, добовий моніторинг тиску, ЕКГ, ФЕКГ, реносцинтиграфія, непряма ренангіографія, ознаки зниження функціональної здатності, термографія, зони гіпотермії з обох сторін, біопсія пункційна, також відповідні зміни патоморфологічні і екскреторна урографія. Так, ну і ще сі скріні, в принципі. Що тут також нового, це те, що хронічний гломерулонефрит, залежно від реакції на терапію глюкокортикоїдами, ще може поділятися, якби така класифікація його мочотливий, резистентний, залежний і негативний. Ось. Ну і форми ті самі, в принципі, все, що ми тільки що проговорили. Лікування гломерулонефриту, так, стосовно лікування. Режим суворий постільний при екстраренальних проявах захворювання палатний і загальний. Протягом першого року не рекомендуються дитячі колективи відвідування, тобто, щоб не підцепити ще якусь хворобу. Дієта сьома, обмеження солі, обмеження білку. Лікування гломерулонефриту – це обмеження прийому рідини при порушенні функції нирок, медикаментозна терапія, етіотропна – це якщо є овогнища інфекція або високі титри антистрептококових антитіл, це антибіотикотерапія 2-3 тижні, пеніциліни, макроліди, цефалоспорини першого-другого покоління, патогенетичні – це видалення та пригнічення антитілоутворення, розрізняє зберігаючу і агресивну патогенетичну терапію. Тобто зберігаюча – це можуть бути ангіопротектори, наприклад, дезагреганти, курантил, тікліт, вентроксифілін 3-4 тижні, потім півдози протягом перших 3 місяців,
Антигіпертензивні засоби, антипротеїнорічні, антисклеротичні засоби, також інгібітори АПФ, наприклад, еналаприл, лізіноприл від 5 до 40 мг на добу. Це артеріальна гіпертензія, це сечовий синдром з переважанням протеїнурії у випадку відсутності активності гломерулонефриту по біохімічним показникам, зниження функції нирок. Ну і зберігаючи ще блокатори можуть бути рецепторів ангіотензину, сартани, кальцієвих каналів, варпаміл і так далі. Ну і сечогінні салуретики, осмодіуретики, ласикс. Показання до їх пристосування – це набряковий синдром, олігорія і гіпертензія. Стосовно агресивних методів – це вже плазмаферез або гемосорбція. Тобто при підвищенні рівня креатиніну, сечовини, гіперфібриногенемії, підвищенні циркулюючих імунних комплексів, якщо це гормонорезистентний або швидкопрогресуючий гломерулонефрит, то застосовують ці плазмоферез або гемосорбцію 3 дні поспіль або через день, 3 рази на тиждень, потім одного разу на тиждень. Глюкокортикостероїди, звичайно, тривало. До 12 місяців навіть в максимальній дозі, потім підтримуючи, це преднізолон, це метилпреднізолон і так далі. В окремих випадках, ну і потім знижується, звичайно, доза поступово. Протягом 8 тижнів переход на цикл в півдози від початкової і протягом року поступове зниження дози на 2,5-5 мг. Один раз, потім в 1,5-2 місяці. В окремих випадках пульс-терапія, якщо це швидкопрогресуючий гломерулонефрит, або гормонзалежний, або гормонрезистентний гломерулонефрит. Цитостатики також застосовуються, циклофосфан, імуран, лейкеран і так далі. Протягом 6-8 тижнів, потім півдози, загальною тривалістю 6-8 місяців. Показання – це гормонрезистентні варіанти. Відсутність ефекту протягом 3-4 тижнів. Часті рецидиви і швидкопрогресуючий гломерулонефрит. При поєднанні цитостатичної терапії з глюкокортикостероїдами зменшується пригнічення кровотворення і збільшується протизапальний ефект. Ну і антикоагулянти прямої дії, наприклад, тиклопідин, низькомолекулярні гепарини, 50-150 одиниць дії на кілограм 4 рази на добу під контролем згортання крові Полі Уайту. Показання – це ризик тромбоутворення, тобто значний нефротичний синдром, швидкопрогресуючий гломерулонефрит або змішані форми. Ну і також гостра ниркова недостатність або це затяжний перебіг. Біологічна терапія – це анті-CD20 моноклональні антитіла, наприклад, ритуксумаб. Ну і диспансерний нагляд протягом 5 років після початку клініко-лабораторної ремісії з нефротичним варіантом оформлюється інвалідність навіть. Ось, ну, базисна патогенетична симптоматична, тут все ми вже проговорили. Щодо профілактики, первинна профілактика сприяють розвитку адекватне лікування захворювання і так далі, динамічний контроль за тиском, диспансерний нагляд нефрологів, обмежування фізичного навантаження, санація хронічних вогнищ інфекцій, тонзилектомія, якщо це за показаннями. Ось. Ну, дієтотерапія, вживання рідини, базисна, тут все те саме, в принципі, блокатори рецепторів, глюкокортикоїди, реабілітація і диспансеризація. Ну і, в принципі, це перша частина у нас закінчилась, будемо наступного говорити про гостру нирку недостатність.